зараз. Ну, зараз будуть жизненні історії. В жизненні історії один раз ми сиділи якось, випивали, і нам здалося мало. І я спустився в льох і цим глядою мені відбило цей палець. Палець пришили, слава Богу, можу шрам показати. Але поки лежиш на операційному столі, робити абсолютно нема чого і складаються вірші самі собою. Це вірш на одрізання пальця поету. Ден, а до речі, там в одному місці дітей треба буде загасити. Ну ви відчуєте такого. Ви, так, ви відчуєте такого, це треба. Тому що ну, на операційному столі, коли тут пришивають палець, ну самі розумієте, дуже мало шансів на ще щось прилічне. Темна ніч була сповнена болю і шра. Стоп. Не всі знають, хто такий Віктор Хара. Віктор Хара – це Мікі Маус радянського періоду, це поет, якому вчили гадкий Піночет, значить йому там відбили пальці, щоб він не грав патріотичних пісень на гітарі. Це такий був, хто, якщо я збрешу, старше покоління мене поправить. Це був такий справжній у нас герой в радянські часи, тут він згадується, щоб не було. Отже, темна ніч була сповнена болю і шалу, наче перст, указуючий лівої Божої руки, профільований, заварений, клепаний кусень металу розірвав моє тіло на два неспівмірні шматки. І зробившись одразу націлений на палець коротшим, я безпомічно в лапах хірурга лежав. І гадав, що за заздрісник мене зурочив, що за критик Іуда такого мені побажав. І за що я терплю цю страшну, незаслужену кару? За гріхи, за вино чи провину, чи винен кому? Так учили колись закатована Віктора Хару, насміхались кати, відрубаючи пальці йому. Та на зміну нам прийде 2000 нових поетів, 10 пальців у кожного, ну, давай, підрахуй. Їх усіх не відтяти, не стане ножів та магнетів. Можна вбити поета, а вбити поезію – ні. Слава Богу і старій фарбованій ляді, що підступно розчавила руку мою уночі, як Ван Гог, що віддав своє вухо закоханій бляді. Я свій палець дарую всім вам, незнайомі мої читачі.